Міністерство оборони Австрії оголосило про замовлення нових систем протиповітряної оборони Skyranger 30 як повідомляє офіційний вебсайт компанії RainMetal. Відповідно до підписаного контракту, починаючи з 2026 року, австрійська армія почне отримувати модулі протиповітряної оборони Skyranger 30 Австрія придбає модулі із 30-мм швейцарською гарматою Ерлекан KCA, що має швидкість стрільби 1200 пострілів за хвилину. Нагадаємо, що німецькі збройні сили також замовили подібну систему озброєння. Замість гармати може бути встановлена пускова установка для двох ракет fam 92 Stinger або Mistral. Усього австрійська армія придбає 36 зенітних самохідних установок Skyranger-30, які будуть встановлені на австрійські броньовані машини Panda EVO. Броньовані машини Panda EVO виготовляються в Австрії компанією Джидалс, де також будуть проводитися роботи з інтеграції нового модуля. Нагадаємо, що 21 лютого 2024 року Міністерство оборони Австрії розмістило додаткове замовлення на виробництво броньованих машин Panda у версії 6H6 Evolution. Всього збройні сили отримують 225 бронетранспортерів Панда 6 Ха 6 Evolution у різних варіантах санітарної машини, машини зв'язку, самохідний 120-мм міномет, машина для обслуговування протиповітряної оборони, машина радіоелектронної боротьби, а також 36 машин у варіанті Skyranger 30. Крім того, підписання контракту на закупівлю Skyranger 30 Австрією відбулося через три дні після підписання подібного контракту Німеччиною. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, Деталі в описі до відео. Слава Україні!